У Луцьку в обласній бібліотеці для юнацтва презентували книгу героя України, волинянина Тараса Матвіїва. Він був журналістом, учасником Революції Гідності, громадським діячем, добровольцем. Загинув 10 липня 2020 року під час ворожого мінометного обстрілу на Луганщині, захистивши з собою двох побратимів. Тарасу Матвіїву було 32. Сформованого мужчину, який пройшов весь Майдан, який Майдан бачив з середини, як бачив, гинули його друзі, зупиняти, хіба молитися. Після смерті Тараса батьки знайшли у папці та ноутбуці його неопубліковані твори та роздуми, а ще окремий файл зі списком 51 мрії, де першою була перемога, другою – видати книгу з власними творами. Тому видання «Мої думки» – це подарунок сину від батьків, але уже посмертно, каже мама Валентина, яка стала упорядницею і літературною редакторкою книги. У ній весь Тарас – це його душа, це його внутрішній світ, це філософія його життя. Я відкрила його зовсім по-новому, тому що, виявляється, ми свого сина не знали так добре. Валентина розповідає, готували до друку видання майже рік. Наклад – 2000 примірників. У книзі зібрані твори Тараса Матвіїва, починаючи зі студентських років, та етнопроза, написана за місяць до загибелі. На презентацію до Луцька приїхав монах, з яким Тарас і його батько разом були на Майдані у 2014 році. Він прагнув собою захистити нас і ціною свого життя дарувати нам можливість ще жити тут. Наталія Чечель – двоюрідна тітка Тараса Матвіїва. У дитинстві вони разом проводили літні канікули у селі на Волині. Він завжди мав характер. Ми йому дуже вдячні за той подвиг, який він здійснив в ім'я української перемоги. Ми всі віримо, чекаємо. На презентації усі охочі могли придбати книгу Тараса Матвіїва. Мама загиблого бійця каже, у цій книзі її син продовжує жити. Тому до друку готує другий том видання. Ми видали книгу, власне, в пам'ять всіх полеглих за незалежність України. Батьки, рідні, діти, тобто дружини, вони мають продовжувати своїх рідних в будь-який спосіб. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.